Вирусы летают. Холодина такая, бедненький, позамерзал. Да, тут еще под этим вроде посыпалы, а лёду капец. Ай. Опять песком лед. Детвора на санках уже съезжал из горки. Розочки. Все пообрізали, а що це у них так рано? Пообрізали. Сьогодні пробок вже нема. Дороги розчистили. Машини їдуть свободно. Саше захотілося подивитися сонячному годиннику. Котра година. Нічого тут не побачимо. Тут в долині троянд. Трактор прочистив доріжки. Да, сьогодні похолодніше, ніж було. Вчора і позавчора. Дорогі друзі, всім привіт! Доброго ранку! Вітаю вас із Черкас. Сьогодні сонечко. Мороз. На Дніпрі ми прийшли в долину Троянд. Літерець невеличкий. І руки мерзнуть. Багато не познімаєш. Дерево притяг. Дивіться, по камнях видно, де була водичка влітку. Thank you.
гляньте, скільки мушлі. Тут. А ми йдемо до нашого Стоунхенджа. Старі кирпичі, ще якась мануфактура робила. Тут чи стіна, чи дорожка, це з кирпичі. Ми, друзі, нагулялися, капець, замерзла, руки замерзли, ще й упала на льду. Трошки коленку забила. Все, йдемо додому. Хоч попили тут каву, але все одно хочеться вдома нормально поснідати. Сонечко світе вроді, але ж все одно мороз, такий морозець, руки хватає і холодно довго не познімаєш на дворі, тому швиденько пробіглась, що познімала. От. Чекаємо на тепло.